Для допомоги мешканцям Авдіївки, чиї оселі зруйновані внаслідок обстрілів, обласне управління ДСНС утворило кілька ремонтних груп. Вони розвозять будматеріали, що прибувають з усієї України, та лагодять будинки. Свої заяви мешканці подавали міській владі, там визначили, скільки і чого потрібно для ремонту. Сьогодні рятувальники плівкою затягували вікна та перекривали дахи. Встигли полагодити понад сотню будинків. Жителям допомагають і поліцейські, як саме, розкажуть наші кореспонденти. Звертайтеся з будь-якими питаннями по поводу гуманітарної допомоги і всього іншого, по поводу розрушення, того, що случилось. Так донецькі правоохоронці інформують тих, хто ще не знає. Тиждень тому тут, у старій частині Авдіївки, відкрилися два стаціонарних пункти поліції. Це участковий, так? Так, який вас обслуговує. А це вже в самому пункті. Маріупольські газети, так? Ні, наша Авдіївка, да. Поліція Донеччини, Авдіївка. Про ситуацію в Авдіївці. То ми і не бачимо ситуацію. Поліційні пункти працюють цілодобово. В даних пунктах кожен громадянин, обратившися в пункт, може отримати як соціальну допомогу, так і правову допомогу, не обов'язково, яка зв'язана з кримінальною обстановкою. А продукти точно так же після обіду будуть приїздити? Це дуже добре, що ви вспомнили о нашій старій частині Авдіївки. Ми дуже задоволені, люди ходять і звертаються. Ось місцеві жителі скаржаться, немає світла. Поліцейські пояснюють, треба почекати. Половина є в вулиці, половина ні, через дом. Делають, ремонтують світ. Ремонтують світ. Уже 4 дні. А це правоохоронці пояснюють, як зареєструвати руйнування і отримати допомогу. Це не вам одразу дають бланк, вам не потрібно буде нікуди ходити. Ви заповняєте один бланк на розрушення. Якщо нуждаєтесь, заповняєте бланк в тому, що ви нуждаєтесь. Ми ці всі сведення обобщаємо і передаємо в исполком. Матеріальна допомога може бути різною, кажуть поліцейські. Харчі, речі, будівельні матеріали. Кому що треба. Буває шифер, буває плійонка там. А холодильників не буває? Ну, холодильника я в себе взяв, тому що мені теж... Прошила. Зима, зачем вам холодильник? Маленький Назар вибрав собі кросівки. Ой, треба знайти, зараз знайдемо моє сонечко. Ну-ка, давай посмотрим. Хлопчик уже зараз знає, ким буде, коли виросте. Десантником. Десантником буде? Да. А чого ти прийшов з десантником? Ну, тому що він любить самоліт. Да. Самоліти любить? Да. До постійних обстрілів місцеві жителі давно звикли. По прямой, наверное, порядка 2-3 кілометрів знаходиться позиції незаконних вооружених формувань. Обстріл проводиться зі сторони аеропорту, а також зі сторони Ясіноватої. За тиждень правоохоронці зафіксували в Авдіївці понад 200 руйнувань. Цього разу, кажуть, потерпає переважно приватний сектор. 3/4 пошкоджень припадають саме на нього. Людмила Співак, новини на Першому.